Росіянам психологічно справді важко вбивати українців. Сложно. Тому що ми один народ. Русские украинцы – один народ. Майже однакова мова. Украинский – родственный язык русскому языку. Століття спільної історії. Першого вересня 1911 року сюди, до зали Київської опери, увійшли російський цар Ніколай II і прем'єр-міністр Петр Столипін. На їхню честь давали оперу Римського-Корсакова «Казка про царя Салтана». Того дня у Києві урочисто відкрили пам'ятник Олександру II. Згодом імператор Ніколай II і прем'єр Столипін зустрілися з лідерами Київського клубу російських націоналістів, українофобами і прибічниками «Єдиної і неділімої Росії». За апокрифічним київським переказом, саме під час цієї зустрічі Столипін сказав, що пам'ятник Шевченку з'явиться в Києві лише після його смерті. Російський прем'єр дійсно сприймав український рух і його головне обличчя Шевченка як загрозу імперській єдності. Для Столипіна концепція єдиного народу, русифікація інородців була державним завданням. Він бачив основну загрозу російській православній цивілізації у національному відродженні поневолених Росією народів. В антракті Столипін стояв на цьому місці в першому ряду і розповідав міністрам, яким розбитим і розшарпаним він почувається у Києві. За кілька митей пролунало 2 постріли. Столипін встиг перехрестити імператора Ніколая II, який сидів у царській ложі, і опустився у крісло. За кілька днів Столипін помре від поранень у київському шпиталі. А навесні 1917 року, щойно в Петрограді впаде царська влада, українська революція знесе і пам'ятник Столипіну на Думській площі, теперішньому Майдані. Залишиться лише оця могила. А пам'ятник Шевченкові таки відкрили напроти Київського університету. І встановили його на місці монумента російському царю Ніколаю І. Тому самому деспоту Ніколаю Палкіну, який відправив Тараса Шевченка у солдати із забороною писати і малювати. Але це ще не все. У Бога таке чудове почуття гумору. Ось цей гранітний постамент з пам'ятника Ніколая І був використаний для надробку Михайла Грушевського, першого президента України. Це лише кілька метафор з довгої і кривавої історії про загибель міфу. Загибель великої російської фальсифікації про «один народ». Это один народ. Один народ. Це не один народ. Один народ. Радянська влада вміло підхопила старий імперський наратив про «один народ» в пропаганді, монументальному мистецтві, топонімах, масових святкуваннях і в промовах радянських вождів. Путінська Росія не менш активно просуватиме цей міф через політику і культуру. Хто придумав поняття «один народ»? Коли московські князі почали зазіхати на наш київський паспорт? Як Московія підмінила ханський ярлик на нашу візантійську церковну метрику? Для чого київські інтелектуали допомогли відсталій Московії стати імперією? Я, журналістка і телеведуча Мирослава Барчук, проведу історичне дослідження про те, як українці 400 років тому власноруч виростили монстра, істоту Франкенштейна, і як протягом століть і до сьогодні ми пробуємо вирватися з його пазурів, захищаючи свою тисячолітню державу.
Літописні джерела свідчать, що Руська земля або Русь – це територія сучасних Київської, Житомирської, Черкаської і Чернігівської областей. Це вже пізніше російські історики підправлять минуле і натягнуть назву Київська Русь на північно-східну Русь із Володимиром, Суздаллю і Москвою. У часи розквіту Київ – брама усієї Європи. Тут проходить знаменитий шлях із Варяг у греки. Ним курсують товари, люди, ідеї та культура між Скандинавією, Візантією, Кавказом, Середньою Азією і Західною Європою. Київська Русь була фактично середньовічною імперією. Тобто її можна порівнювати з імперією Карла Великого. Можна на якомусь рівні порівнювати з Римською імперією чи пізніше з Бритійською імперією. Віддалені від Русі північно-східні території, Залісся, заселені на той час фіно-угорськими племенами. Ці землі колонізовані Київською династією і в XI столітті закріплені за Володимиром Мономахом та його нащадками. Спочатку Володимиро-Суздальщина, майбутня Московія, була глухою периферією Русі. Але нащадки Мономаха Юрій Долгорукий і Андрій Боголюбський так запекло і безуспішно боролися за Київський престол і Київську спадщину, що намагалися перетворити Володимиро-Суздальщину на окремий осередок влади. Це була претензія на роль нової Русі замість Києва. Ці землі на схід, які були колонізованими, там справді народжується вагомий такий сепаратизм у сина Юрія Довгорукого Андрія Боголюбського, який прагне відділитися, який навіть прагне створити свою митрополію. Цей сепаратизм зрозумілий, бо з цими територіями він був недотичний до культурної традиції Русі вже. Вони дуже далеко від Києва. У 1169 році військо Андрія Боголюбського грабує Київ і вивозить з міста нашу святиню – Вишгородську ікону Божої Матері. Це був не просто розбій, це була невдала спроба десакралізувати старий центр на користь нового – Владимира. Цей замах на духовний і політичний статус Києва буде важливим для росіян і через 1000 років. В 1169 году Андрей Боголюбский штурмом взял город Киев. Взяли и сожгли. С интересной формулировкой. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями. Різниця між Києвом і Заліссям ще більше оприявнилась із приходом монголів у 1240 році. 1240 рік – це глобальний рік руйнації Старої Русі. Монголи беруть Київ, князь Данило Романович, майбутній король Данило, їде на захід і просить у європейських монархів Папи Римського зібрати хрестовий похід на монголів. Саме в той час, в 1240 рік, Олександр Невський на півночі б'є хрестоносців, рицарів, допомагаючи Золотій Орді. Оце ментальний розріз пішов, коли ми з європейськими рицарями проти Азії, а на півночі з Азією проти європейських рицарів. Все, Русь розділена. На момент монгольської навали Русь була поділена на десятки князівств. Ординським ханам було незручно збирати данину окремо від кожного з них. Тож вони централізують процес, дають московським володарям титул Великого князя і відповідні повноваження. Поступово Москва перетворюється з невеличкого містечка на податкову адміністрацію Золотої Орди. Коли вони збирають податки, використовуючи монгольську силу, вони віддають податки в Сарай, в столицю, але між зібраним і відданим є велика різниця, яка дозволяє московським князям навіть купувати землі у інших князівств. Тобто монголи, по суті, фінансують озброєне індійське угрупування, проти якого важко повстати, тому що за ними цей дах, Золота Орда. У середині 14 століття українські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського. Вони у значній мірі зберігали свою автономію, законодавство і традиції. Тим часом Московське князівство залишається васалом Золотої Орди, позбавленим самостійності і права. Ця тривала безправність накладе помітний відбиток на подальший розвиток російських інституцій і уявлень про владу. Це Литовський статут – законодавство Великого князівства Литовського.
статут був чинним на українських, білоруських і литовських землях у 16-18 століттях. Литовський статут мав силу Конституції і регулював судочинство, власність, станові привілеї і місцеве самоврядування. У цей час у Москві ніяких прав і народовладдя немає. З кінця 15 століття московські князі використовують чорну бухгалтерію, приховану від монголів, для експансії і завойовують нові території. Підкоривши нове місто, московити найперше вивозять великий міський дзвін, яким людей скликали на народні віча, тобто припиняють самоуправління. Так було вивезено міські дзвони, наприклад, із Великого Новгорода, Пскова чи Рязані. Нема віча – нема демократії. Це ще один корінь майбутньої прірви між українцями та росіянами. Росія – це спадкоємиця імперії Чингісхана. В імперії Чингісхана існували усі ті практики, які сьогодні ми бачимо в Росії. Тобто держава як сверхцінність, фігура царя, який не підпорядковується нікому і існування якої заперечує появу будь-яких інституцій. Росіяни побудували політичну систему, де головним є цар, і людина, громадянин не існує без царя. У них же бабка клутом поротає. І монарх міг спокійно вбити батогом дворяна, і всі є піддані, і всі є безправні. І це культура, яка є культура Московського царства, це не культура Русі. Населення прекрасно розуміло, що вони руські, але вони не Русь. Руський чий? Руський князь, руський кінь, руська церква і руський раб. Це прикметник. Вони себе називають прикметником. Французький, англійський, український. Але не рус і не русин, як це правильно було б казати. Вони насправді є за своїм змістом раби. Наприкінці 15 століття московський цар Іван III, дід Івана Грозного, вперше офіційно використовує титул «Государь всія Русі». Під всією Руссю він розуміє не лише Московське князівство та усі Володимиро-Суздальські землі, але також і Великий Новгород і всі землі у складі Великого князівства Литовського. На той час Києвом, Черніговом, Смоленськом, Полоцьком та іншими містами володіє Литва. Москва теж претендує на ці території і їхню історію. У 1500 році Іван III іде війною на Велике князівство Литовське, зокрема на Київ. Саме в цей час вперше формулюється гасло «Собирання руських земель». Московські князі проголошують «Справжня столиця Русі тут, у Москві, а не в Києві чи Вільні». У 1472 році Іван III одружується з Софією Палеолог, племінницею останнього візантійського імператора, і тим самим підкреслює, що він успадковує візантійську владу. Вважається, що саме Софія привезла у Московію герб Візантійської імперії – двоголового орла. До речі, ймовірно, саме Іван III вигадав історію про так звану шапку Мономаха – головний убір московських князів, яким вони коронувалися на престол. За московською легендою, шапку передав Володимиру Мономаху візантійський імператор, а вже з Києва вона буцімто перейшла до Москви. Насправді, шапка була виготовлена в Золотій Орді, ймовірно, в 13-14 століттях, а легенда про візантійське походження шапки Мономаха потрібна була лише для того, аби додати престижу московським князям і пов'язати себе з Візантією. Ярослав Мудрий закладав Київ за архітектурним образом Єрусалиму. Ідея про Київ як другий Єрусалим, тобто святе місто, існуватиме в українських інтелектуальних середовищах і в літературі впродовж багатьох століть. Москва також зазіхає на статус центру світу. На початку 16 століття російський монах Філофей Псковський вперше формулює концепцію «Москва – Третій Рим». Москва – Третій Рим, четвертому не бувати. Ця концепція стане пізніше ідеологічною основою російської експансії, зокрема і зазіхання на Київ. Як змагалися ці ідеї і в чому різниця між ними?
Москва, Третій Рим – ця теза дуже імперська. Тобто, тому що ці лаври Римської імперії не дають спокою московитам, і вони вважали, що вони є такими продовжувачами цієї античної римської ідеї імперії. Ідеологема Москва, Третій Рим начебто закінчує історію спадкоємності від Риму через Константинополь до Москви. В нас ця ідея, я маю на увазі, в Україні носила характер не стільки імперської воєнізованої структури, скільки ідеї духовності. Якщо подивитись на Оранту в Софії Київській, то це своєрідний портал. Портал в духовності, портал, який відкриває тобі двері до небесної мудрості і до Бога. Центром східного християнства як був, так і лишився Київ. Це у нас основні східнохристиянські святині. Це у нас Лавра із нетлінними мощами, це у нас Софія. Тобто після падіння Константинополя Київ є спадкоємець візантійської традиції. Приблизно за 400 років до того, як Путін, готуючи напад на Україну, розповідатиме про «один народ», у Києві було написано кілька доленосних текстів. 1624 року митрополит Київський Йов Борецький звертається з листом до царя Михаїла Фьодоровича. В листі він порівнює долю двох народів із долею біблійних братів. Причому терміном «російський» він позначає водночас і русинів, і московитів. А 1674 року в Києві виходить друком історичний твір «Синопсис Київський» архімандрита Києво-Печерського монастиря Інокентія Гізеля. У ньому автор вигадує поняття «славено-російський народ», який, за його словами, бере початок у Київській російській державі. Цей народ, мовляв, після тривалого роз'єднання нарешті знову об'єднаний. Цей міф про велику Слов'янську імперію, про братні народи, про цей великий православний світ, який знаходиться тут в Східній Європі, на противагу католицького світу, мусульманського світу. Вся ця ідея, вона запропонована і запроваджена київськими книжниками, священниками, інтелектуалами. І вони це бачили як свій цивілізаційний проект. Вони його, грубо кажучи, продали російським царям. Навряд чи треба вважати, що ці книжники розпоряджалися ідеєю української ідентичності в тому вигляді, як ми розуміємо її тепер. На той момент радше ця ідентичність базувалася на релігійному компоненті. Тобто православ'я і було таким спільним моментом, основою, на яку можна було накласти оцю ідею спільності. Я вже много раз говорив, що русський і український народ одним народом. Це дуже архаїчні речі, те все, що сьогодні в 21 столітті тупо повторює Путін. Це нарація, дискурс, ідеологія, світогляд. От 16-17 століття, так, даруйте, як наші книжники київські тоді написали, отак і досі нічого нового там на болотах, вибачте, не було створено і жодних змін в текст не внесено. Це є пастка міту колиски, міту давньої Руси, як такого яйця, з якого ми всі походимо. Він надто довго, надто визначальне місце посідав у всій побудові, всій конструкції цієї імперської ідеї, щоб тепер можна було повернутися і сказати: а ні, ми перепрошую, ми помилилися. Можна і без України. Іншими словами, вони самі себе загнали в цю безвихідь. У Москві досі є вулиця, яка називається Маросейка. Це перекручене слово «малоросійка». Тут знаходилося так зване малоросійське подвор'я – місце, де у 17 столітті селилися українці, які приїжджали працювати до Москви. Експансія українців до Московії була масовою. Довгий час навіть існувало поняття «малоросійська мафія». У 17 столітті в самій тільки Москві існувало 7 монастирів, практично повністю заселених українцями.
Українські прибульці наклали потужний відбиток на культуру. Відома реформа РПЦ патріарха Нікона, яка змінила церковні обряди, службу та книжки відповідно до грецьких зразків, була фактично проведена богословами з Києво-Могилянської академії. З початку 17 століття на чолі російської церкви став українець Стефан Яворський. В окремі періоди російська церква була практично в українських руках. Не забуваємо, що в той час церква означала культуру, а культура – церкву. Московська академія, заснована 1685 року, також поступово перейшла в українські руки. Скажімо, протягом наступних 64 років вона мала 19 ректорів, з яких 16 – українці, вихованці Київського колегіуму. Таким же був і склад викладачів. Вони ж створили і підручники, які стануть основою російської освіти. Це граматика слов'янська київського вченого і письменника-полеміста Мелетія Смотрицького, видана 1619 року в Литві. Вона стала першим підручником церковнослов'янської мови. У Москві цей підручник буде надрукований лише за 30 років, і саме він стане основою російської граматики. Була ще одна граматика – музична. 1675 року у Вільні вийшов посібник «Мусікійська граматика» українського композитора Миколи Дилецького. Ось це його рукописна редакція «Граматика музикальна». Цей підручник навчав музичній грамоті і церковному співу, але головне – вперше являв світові квітку українського барокко – партесний спів, наше багатоголосся. Граматика Дилецького використовувалась знаменитою Петербурзькою хоровою капелою, що складалась, до речі, теж переважно з українців. Ось так житель града Києва, як називав себе сам Дилецький, навчав Петербург західноєвропейському мистецтву багатоголосся на українському ґрунті. Але в Росії не було освіти. І вся російська освіта, вся похідна від нас, від ось цього самого Києва, з цих Афін, з яких вся Росія істочник премудрості почерпала. У Московії було буквально там на пальцях одної руки порахувати людей, які знали латину. У них просто не було своєї освіти. А латина на тоді, це як зараз англійська. Латина була мовою еліти, мовою освіти, мовою дипломатії, мовою всього. Ішли місіонерами на той дикий північний схід і засновували там монастирі і університети. Київські інтелектуали йшли розвивати там науку і фактично будувати державу. А в нас вікон в Європу рубати не треба було, бо в нас паростки європейської культури промикалися тисячами шпарин щоденно органічно. У нас було своє бароко і свій ренесанс. В російській літературі ні бароко, ні ренесансу взагалі не було. Не було свого 17 століття, в них нічого там не було. Тому вони так знавісніло намагаються відібрати нашу історію, бо в них інакше порожні полиці, в них немає культурної пам'яті раніше, ніж 18 століття. А вже років 200, як козак не горій. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Так писав Тарас Шевченко про Іллінську церкву в родовому маєтку Хмельницьких – Суботові. В цій церкві він і був похований. Пане Богдане, не Переяславські угоди в ретроспективі 4 століть виглядають фатально.
Але в реаліях 1654 року ця фатальність не була очевидною. Навпаки, для сучасників Переяслав здавався початком великої експансії. Україна майже нічого не втрачала в політичному сенсі, вона зберігала внутрішню автономію і майже повну самостійність у зовнішніх відносинах. Спочатку було всього кілька обмежень – розміщення московського воєводи із залогою у Києві, а також вимога інформувати Москву про дипломатичні контакти з Польщею і Туреччиною, і повідомляти про вибори нового гетьмана. Здавалося, це невелика ціна за надійну військову підтримку. Натомість Переяслав виявився трагічною помилкою. Союз Хмельницького з Москвою – це саме початок 1654 року. І тут треба нагадати, війна в Україні триває 6 років. 6 років Україна без союзників, 6 років без стабільної податково-економічної системи, 6 років з постійним відтіком населення. У Хмельницького просто не вистачає сил боротися з Річчю Посполитою. Це був військово-політичний союз, який був запотребуваний, викликаний потребами конкретними існування цієї козацької держави. Зрештою, коли відбувався Переяславський акт, через 1,5 роки московський цар заключає договір з ворогами Хмельницького з Річчю Посполитою. Чим він розриває акт. Як результат цього, Хмельницький теж розриває акт. Про нього згадують тільки тоді, коли помирає Хмельницький. Від московитів це була як історія, а ось ми вийняли документ, як Путін виймає. Чтобы вы не думали, что я что-то придумал. Я не думаю, что вы что-то выдумываете. Нет. Нет, все-таки это документы из архива, копии. Ось тут в папочці все. І виявилося, що з Москвою, вход рубль, виход 2. І тоді вже можна говорити так про закріпачення, про зникнення, розчинення, перетворення колишньої Малоросії на кілька імперій. Ми прекрасно знаємо, як Шевченко оцінював Хмельницького, я маю повне право дивитися на Богдана Хмельницького очима Тараса Шевченка. Ця людина з одного боку продемонструвала наявність певного самостійного українського політичного простору, а з іншого віддала цей самостійний український політичний простір на поталу Московському царству. І ніякі пояснення, що він не думав, не знав, не передбачав, думав, що це буде інакше, не реабілітують цієї величезної помилки політичної, яка була зроблена в результаті. Не в Хмельницькому справа. Якби Хмельницький не заключив договір з московитами, вони все одно б напали і, на превеликий жаль, все одно б завоювали. Гетьман Богдан Хмельницький – це одна з найвидатніших фігур в історії України. Хмельницький відновив Русь. Хмельницький відновив державу. Як би там не було, але він створив нову державу в Європі, тому що, заїжджаючи в Київ в 1648 році в Золоті Ворота, він перед патріархом, перед митрополитом Київським, перед старшиною, міщанами і польською делегацією, зокрема делегаціями з інших народів, він сказав: «Я є самодержець руський». Ой, чого ж ти почорніло зеленоє поле? Мій ласкавий приятелю, пане полковнику Стародубівський, ворожа нам здавна московська сила почала забирати малоросійські городи в своє посідання. Людей наших, пограбованих і знищених із них повиганявши, а своїми військами осадивши, гетьмана, генеральну старшину, полковників хочуть запровадити у тиранську неволю. Народ же малоросійський навіки віддати в рабство. Берися ж до єдиної з нами всіма згоди і до спільної оборони своєї вітчизни. Радимо вашій милості поспішати з товариством у Батурин, аби не потрапив він у московські руки.
Це Батурин, резиденція Івана Мазепи, гетьмана війська Запорозького, який на початку XVIII століття пробував вирватися з російської пастки. Мазепа також доклався до розбудови імперії. Наприклад, допомагав Петру І модернізувати Росію, був його радником, скажімо, у зовнішній політиці і церковній реформі. Більше того, Мазепине гетьманство почалося з договору з Петром І, так званими Коломацькими статтями. Вони обмежували права козацької держави, Гетьманщини, а гетьмана Мазепу зобов'язували народ малоросійський усякими мірами і способами з великоросійським з'єднувати. У розпалі Північної війни Мазепа спробує в союзі зі шведами врятувати Україну від поглинання Московією. На жаль, ця спроба закінчиться поразкою. Восени 1708 року московські війська під командуванням Олександра Меншикова вирізали все населення гетьманської столиці Батурин, а саме місто спалили вщент. У Батурині і до сьогодні виявляють поховання обгорілих людей з перерубаними кінцівками. Як, наприклад, це спалене тіло жінки з розтрощеним черепом, яка пригортала до грудей дитину і мідну іконку Богородиці. По різних даних від 12 тисяч до 16 тисяч батуринців було зарізано. Було повішено, було на палях встановлені по периметру фортеці людські голови, щоб показати, а по сейму плоти пливли із повішеними батуринці, щоб це був острах до самого Дніпра для всієї України. Батурин – це було покарання. Покарання найбільш жорстоке, найбільш огидне, яке може бути. Мазепа володів маленькою буржуазною державою, але дуже багатою. Він тримав цю свободу, державу, яка не мала кріпосних. Петро ж з ментальністю рабовласника все ж таки намагається накинути на Гетьманщину це рабство, і він починає говорити, що моя держава, Гетьманщина, буде губернією. І це був сигнал для Мазепи, що з цим хлопцем нам далі не по дорозі. Бо там, де починається загроза нашій свободі, там починається смерть. І він розуміє, що зараз час, щоб московитів просто відкинути від себе, скинути їх назавжди. З точки зору Мазепи це був, як би сказати, нормальний відруховий акт перейти від поганого сюзерена, шукаючи собі доброго сюзерена. Шведський імператор був дуже природнім вибором. Іван Мазепа найперший зрозумів, що придуманий багатьма київськими книжниками проєкт потрапив в погані руки. Мазепа був неймовірний інтелектуал. І Мазепа здогадався, чим це закінчиться. Що це велика, блискуча ідея потрапила в лапи шарлатанів. І Мазепа вирішив вибрати якийсь інший проєкт на наших правилах. Він став на бік шведів. Мазепа поставив на цю карту все. Він і все втратив. Але у разі виграшу він отримав би незалежну державу. Це великий дзвін Софії Київської, відлитий коштом Івана Мазепи і тому названий його ім'ям. Зараз Мазепа дзвонить лише у найбільші свята, наприклад, на Великдень. Слухаючи його, ми відчуваємо зв'язок із гетьманом. «22 липня 1709 року тут, на подвір'ї Київської Софії, відбуваються урочистості. Петр І разом з Меншиковим та іншими генералами прибуває до Києва. Старі російські документи описують його приїзд як тріумфальний. Гарматні постріли гучно і урочисто лунають у київському повітрі. Ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович прямо тут, у Софії, виголошує панегірик на честь переможця.
Цей панегірик називається «Слово похвальне на преславную победу над шведами». В ньому Феофан Прокопович трактує перемогу Петра І в Полтавській битві як знак Божої підтримки Московії. Він порівнює московського царя з біблійним Соломоном, а Мазепу називає Іудою. Після цього панегірика Петр І запросить освіченого і талановитого філософа і богослова Прокоповича до Петербурга і зробить його головним ідеологом нової імперії. Саме Феофан Прокопович запропонує Петру І прийняти титул імператора Всеросійського. В акті від 22 жовтня 1721 року вперше з'являється назва Російська імперія, і Московія остаточно стає Росією. Прокопович стоїть в черзі тих людей, які походили з українських територій, але зробили чи не найбільше для створення Російської імперії і по перемоги російського проєкту, утвердження російської культури. Зараз не бракує звинувачень. Теофан Прокопович, ректор Києво-Могилянської академії, він зрадник, він пішов в Москву. Вони не почувалися себе зрадниками. Це ж епоха, коли релігія є основою ідентичності. Вони вірили в те, що вони зможуть туди принести освіту і витвориться такий спільний простір під егідою Києва. Пробуючи, скажімо, сьогодні з позиції 21 століття зрозуміти людину доби бароко і доби релігійних воєн, я думаю, великою мірою ним керував антипольський пафос. Значить, якщо проти поляків, то хоч і з чортом, а шукатиму союзу. То це справді була війна, перепрошую, і справді за віру. Передусім Феофан Прокопович, людина, яка навчалася в Римі, людина, яка навчалася в Галле, тобто людина, яка поєднувала православний спосіб мислення, католицький спосіб мислення і протестантський спосіб мислення, так? Був фактично екуменічним таким мислителем. Теофан Прокопович хотів реалізувати таку імперію і бачив таку імперію на чолі з Іваном Мазепою. Він розуміє, що на наших теренах це не вийде. Він, Теофан Прокопович, вирішує, що найкраще буде зреалізувати цю ідею в Московському царстві, і тому він пропонує Петрові І стати імператором і очолити, так би мовити, оцей імперський рух. І оце трагедія Прокоповичів, багатьох Прокоповичів, які існували. Він не один такий, тому що вони інтелектуали, які розбудовують для Мазепи Росію. Вони Мазепу проголошували російським гетьманом. Вони його проголошували першим Гераклом Росії, але не Московії. Бо для них Росія – це грецьке слово, яким позначали Русь для інтелектуалів. Мазепина зброя програла. Мине кілька десятиліть, і вже у другій половині XVIII століття автономія козацької держави Гетьманщини буде ліквідована, а Запорізька Січ знищена. Відтак, велика частина козацької старшини мусить іти на службу до Російської імперії. За службу українці отримують титули, ранги, маєтності і посади. Прикладів багато. Наприклад, українські родини Безбородьків, Разумовських, Теплових, Лизогубів, Марковичів, Тарновських, Закревських і сотні інших. Що таке імперія для козаччини? 1782 рік в Україні забороняють і назви полків, сотень утворюються намісництва, які потім переназвуться губерніями. І в цих губерніях живуть козаки та старшина, яким говорять: ви не дворяни, ви ніхто. В українській літературі можна знайти прицікаві свідчення про цей конфлікт, розповіді про вороже і зневажливе ставлення українців до російських намісників і військових. Наприклад, у харківського шляхтича Квітки Основ'яненка або у полтавського шляхтича Івана Котляревського, який народився ще в Гетьманщині, а коли писав «Енеїду», був уже підданим Російської імперії. Його москаль-чарівник – це чужинець, який захоплює український дім брехнею і шахрайством.
Слово «москаль» в українській мові спочатку означало не росіянина, це було не позначення національності. Москаль – це був російський солдат. От солдатський портрет. Маленьке, смішне таке оповідання Квітки Основ'яненко. Там же за кожною характеристикою цей москаль, він зображений як людина досивілізаційна, як людина культурно непорівнянно нижче. Перекупки на базарі дуже бояться, ой, москаль прийшов, треба пиріжки ховати, бублики ховати, бо що вкраде, що забере, а що просто розіб'є. Москаль прийде до хати. Здравствуй, хозяин, я твой постоялец, давай угол, да курицу на ужин, да лавреников побольше. Ибо я при несении службы страшно изголодался. Цей москаль є людиною, яка тут абсолютно чужа. Слушай, Чупрун, а что ты так плохо о нас? О москалях думаєш? Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами. В українських архівах зберігаються сотні заяв козацької старшини і посполитих про утиски і насильство, які чинять москалі. Ось скарга Євстахія Житинського, отамана Полтавського полку, до військового начальства. Житинський скаржиться, що російський офіцер Сініцин на підпитку жорстоко знущався з козака Ісаула. Запріг його, як коня в шлею, і начав дубиною бити по плечах, по ребрах, куди влучав, туди і бив, примовляючи «тягни, Ісаулець». Подібна скарга із Браїлова на Вінниччині на російських офіцерів, які квартирують у містечку. Піхота господарям велять віддавати утки, гуси, барани, гонять, б'ють господарів. Офіцери ще борзей чинять, докучають і обіду людям завдають. Таких свідчень велика кількість. Утиски і обмеження стосувались не лише селян і козаків, але також і шляхти, яка мала землі, маєтки, платила імперії податки, але не мала прав і відповідного дворянського статусу. У другій половині XVIII століття поступово скасовуються українські вольності, полковий устрій і козацькі титули. На території Гетьманщини запроваджується новий поділ на губернії. Імперській владі потрібна була нова адміністрація для поширення в Малоросії своїх російських порядків. Управляти новими губерніями мали дворяни, отож довелося включати козацьку старшину до імперської еліти, дворянства, і перейменовувати козацькі чини у російські. Врешті, у 1785 році малоросійське дворянство було закріплено законодавчо. Катерина II дає жаловану грамоту до всеросійського дворянства, і там було понад 20 пунктів в цій грамоті. Якщо ти з одним пунктом сходишся, хоча бодай з одним, то ти визнаєшся дворянином в Російській імперії. Ну, наприклад, що ти володієш землею, або у тебе є кріпосні, або грамоти монархів. І стається величезний бум. І з 1785 року в дворянський склад починають записуватися всі козаки. Через це народжується таке поняття, як малоросійське дворянство. Навіть найбільший російський роман «Війна і мир». От там один з головних героїв – це такий російський шукач істини, такий ідеальний герой П'єр Безухов. А чогось, з якого дива П'єр Безухов їде господарювати в свої маєтки в Київській губернії. І отут все дуже просто. Прототипом цього старого графа це, очевидно, був ніжинський шляхтич Безбородько, який був канцлером Російської імперії, який виграв усі битви для них, який ту імперію збудував. Олександр Андрійович Безбородько потрапив до столиці, де став канцлером Російської імперії. Він ліквідував Кримське ханство і бив цвяха у домовину Речі Посполитої. Олександр Безбородько був одним із найбагатших, власне, дідичів Російської імперії. Безбородько свою ідентичність, по суті, віддає на вівтар імперії. Можна згадати двох відомих учнів Григорія Сковороди. Це Михайло Ковалинський і це Василь Томар. Василю Томарі випало зробити величезну, карколомну кар'єру. Він командував Середземноморською російською флотилією, запрошував до себе погостювати. Сковорода відмовлявся, тому що Сковорода абсолютно з іншою налаштованістю був і щодо імперії, і щодо України. Михайло Ковалинський – це інший, це другий такий відомий учень
учень Григорія Сковороди. Це людина теж, яка і служила у Потьомкіна, була куратором Московського університету. Ці люди піклувалися винятково про свою власну кар'єру. Приклад того, що як людина може побудувати оцю індивідуальну кар'єру і абсолютно відірватися від своїх коренів. Кирило Розумовський – останній гетьман лівобережної України XVIII століття. Імперія відібрала його булаву, ліквідувала гетьманство, а замість Розумовського поставила свого управителя – губернатора Петра Румянцева. Через 50 років після Батуринської трагедії Розумовський вирішив відновити гетьманську резиденцію, зруйновану за наказом Петра І, і побудувати цей палац. Розумовський прожив у Батурині свої останні 9 років. Він заповів поховати себе у склепі Воскресенської церкви, яку звели на місці Мазепинського Троїцького собору. Можливо, відновлення Батурина означало для Розумовського повернення до власного українського коріння? Ким він почувався наприкінці життя – малоросом, козацьким нащадком чи підданим імперії? Ким себе відчували ці люди штибу Розумовських, Безбородьків, Галаганів? Як ми можемо позиціонувати оцю роздвоєну, вочевидь, ідентичність? Ці люди створили собі такий міфологізований образ України, з якою вони себе асоціювали. Це така своєрідна міфічна, в гоголівському розумінні Україна, якась така навіть містерійна. І цим образом вони не могли вичавити його з себе. І він жеврів в їхній пам'яті. Проблема саме українського народу в тому, що модель імперії не залишала українцю місця на землі. Вона вимагала від нього бути руським. Кожен в цій імперії розумів, що він може бути рівноправним тільки якщо він стане великоросом. Українці мають ці можливості для кар'єри. Але є одна умова – не мають стати імперськими. Тобто мають бути росіянами українського походження. Ми вас забезпечимо високі посади, але ви відмовляєтеся від національних амбіцій. Ми в селі Сокиринці на Чернігівщині. Це маєток родини Галаганів, одного з наших найвідоміших козацько-старшинських родів. Галагани – це просто уособлення усієї складності і суперечливості української історії. Ця родина дала Україні і зрадників, і патріотів. Засновник роду Гнат Іванович Галаган спочатку зрадив Івана Мазепу, а потім ще і допоміг росіянам у їхній каральній акції – знищенні Чортомлицької Січі. Історики кажуть, що за це запорожці прокляли рід Галаганів до 7-го коліна, а от Петр І, навпаки, нагородив Гната Івановича великими маєтностями. Фактично, Сокиринці – це нагорода за зраду. Цей розкішний палац і парк розбудували уже нащадки Гната Галагана. Примітно, що усі вони обіймали високі урядові посади в Російській імперії. Найвідомішим з родини Галаганів був Григорій Павлович Галаган, праправнук зрадника Гната Галагана. Саме Григорій Галаган зображений на ось цій монеті, яку викарбував Національний банк України. От Григорій Галаган – це дуже достойний представник роду. Він розробляв закони для скасування кріпацтва в Російській імперії, був меценатом, засновував на власні кошти школи, гімназії, товаришував і підтримував видатних українців, наприклад, Михайла Максимовича, Пантелеймона Куліша, Володимира Антоновича, Михайла Драгоманова. Він також фінансував видання книг Тараса Шевченка і спонсорував український часопис «Київська старіна». У пам'ять про свого єдиного сина, який дуже рано помер, і тут згадують прокляття козаків, Григорій заснував у Києві колегію Павла Галагана. З її стін пізніше вийдуть міністри УНР, академіки, митці, просвітники і воїни. Ось так, з одного боку, Галагани були лояльні до імперії і навіть допомагали їй у експансії, а з іншого боку, все ж таки зберігали пам'ять про своє національне коріння. Таких вихідців з Малоросії було чимало в російській столиці. Я дворянин і малорос. Їхня лояльність імперії, от як імперських службовців, це була лояльність присяги. Практично вони всі були люди військові. Для них не було конфлікту. Вони вірили, що вони служать Отечеству. Отечеству не тільки Російській імперії, а і Малоросії.
Наше все дворянство, оці всі Скоропадські, Милорадовичі, вони носили ті самі вишиті сорочки, що і селяни. Вони були уже малоросійське дворянство, саме малоросійське, тобто вони були свідомі абсолютно своїх витоків, свого анамнезу культурного, світоглядового і так далі. Наше дворянство тримало цей хребет культури в єдиному руслі. І серед, звісно, наших представників дворянства є такі видатні, як там Тростинські, Кочубеї, які капністи, які входили в ці кола Російської імперії. Вся ця постгетьманська еліта, та, котра кооптувалася в дворянство Російської імперії, дядьки Отечества чужого за Шевченковою формулою, це, безперечно, частина нашої спадщини, частина нашої історії. Віддавати цих людей імперії на тій підставі, що вони були її офіційними працівниками, так би мовити, ким вони мали би бути, перепрошую, розбійниками-кармелюками? Спочатку так, нам здається, що всі ці здирці, зрадники. Але коли ми дивимося на їхніх нащадків, ми побачимо, настільки ці тавра не є справедливими. Ці люди зробили дуже багато добра для України. Покривати це все ніби одним таким ковпаком, що це була зрада еліти, що вони там помосковилися для лакомства нещасного, кажучи фольклорною мовою. Це було би неправда. Отже, Безбородьки, Розумовський і Галаган – це певні симптоми, це певні маркери, які демонструють, що відбувається з країною, яка втрачає свою державність під загрозою бути поглиненою великими імперіями. На що тоді спроможні еліти цієї країни? Як вони можуть себе поводити? Люди, які працювали для культури і діяльності інших народів і фактично сприяли тому, щоб українців не було, є, можливо, частинами їхньої історії, але не є частинами їхньої спадщини. Це не те, чим можна пишатися. Не можна пишатися Безбородьким, який анексував Крим. Хай не пишаються росіяни. Це може бути Гулак Артемовський, який був російським державним службовцем, але не писав опери, які досі залишаються частиною української душі. Можливо, це може бути рід Розумовських з їхнім внеском там в українське буття. Шевченко – це абсолютно інший герой. Та у Шевченка є корпус і російськомовних текстів, але Шевченко розуміє, що розміняти повністю, віддати себе на поталу цього імперського неможливо. Шевченко тут постає як своєрідний повстанець. Повстання, яке починається з його власної особистості, і повстання, до якого він закликає взагалі весь народ. Ми навіть собі не уявляємо масштабу того подвигу, яка одна людина може зробити для свого народу. Коли я бачу Шевченка, я просто завжди наповнююся, я не знаю навіть, як це почуття пояснити. Це просто якесь здивування таке. Одна людина створила, не створила, оживила цілий народ, який вже забув про себе. Шевченка, якого викупили з кріпацтва, який став академіком, який міг би сказати, все, мені це більше не цікаво. Я малюю, роблю портрети парадні, зустрічаюся із знаттю, і забув я про цей український народ, який навіть сам не пам'ятає, що він український народ. Німі на панщину ідуть, і діточок своїх ведуть. А я академік. Після нього вже ніхто не був німим. Зоре моя вечірняя, Всередині 19 століття у Києві починає формуватися осередок української інтелігенції – Київська громада, яка потім стане старою громадою. Це час утисків і заборон, час Емського указу, який фактично знищує українство. Тобто все, що є одночасно українським і модерним, має підлягати криміналізації і проходить по відомству жандармерії. І ось саме у цей час у Києві збирається всього кількадесят інтелектуалів. Вони створюють свого роду think tank – таємний мозковий центр із дерусифікації України.
Вони пробують виправити оту саму помилку київських книжників 17 століття, які підкинули московським царям концепт єдиного народу. Старогромадівці науково доводять окремішність української нації. Вони ж відновлюють ідею української держави. України не існувало, а існували якісь етнічні землі на території двох імперій, російської і австро-угорської. І от в цих умовах люди вирішили, що Україна має бути, що в неї є майбутнє, що вона буде незалежною і обов'язково засяє у народів вольних колі. Тобто це треба було мати, знаєте, не тільки уяву, але і політичну волю. Вони змогли запропонувати модерний проект модерної України і його втілити. Вже наступне покоління, от діти громадівців, хто дожив до 17-го року, вони пішли творити УНР. Коли подивитися склад Центральної Ради, там дуже багато якраз і Дмитро Антонович, і Людмила Старицька, і Святозар Драгоманов. Вони всі були так чи так причетні до цього руху. Для мене уособленням цієї громади, крім Володимира Антоновича, є надзвичайно потужна постать – це Михайло Драгоманов. Творення українського політичного міфу, політичного єства політичного – це Драгоманов. І, відповідно, Драгоманов і Антонович складають кістяк цієї громади. Тобто це УНРівське покоління, це покоління дітей старої громади. І ця традиція ніколи не переривалася насправді. Вона часом її придушували тяжче, але цей культурний спротив ніколи не переривався. І тому ми зараз є, тому ми зараз відбиваємося. І мене кожного разу якось пробиває, знаєте, на сльозу, коли звучить наш гімн у виконанні стадіонів. От я кожного разу думаю про те, що всього-навсього якихось 150 років тому це придумали і заспівали тайком, сховавшись від поліції і жандармерії під маркою співочого товариства, значить, на квартирі за чаєм 12 інтелігентів 19 століття. Гурт 12 людей. Після революційних подій 1905 року, масових страйків і повстань, цар Ніколай II змушений йти на поступки. Він видає маніфест, який гарантує більше свободи і послаблює цензуру. Шовіністичний Емський указ стає недійсним, і українці не гають часу. Вічна мрія звільнитися від імперії, яка, здавалося, була задушена остаточно, отримує нарешті новий імпульс. Українська революція 1917 року стрімко наближається. Отже, Емський указ було відмінено. Це уможливило просто появу книжок, газет, часописів українською мовою. Далі вже цю річку зупинити вже не можна було. Цей потік уже ринув просто. Множилися часописи, множилися газети. Не було ж ніякого фінансування. Все було на гроші української шляхти. Всі ці старогромадівці, Євген Чекаленко, який давав неймовірні суми. Піднесення на рівні ідеології, національна ідеологія, національна ідентичність і постає держава. Розвал Російської імперії провокував і витягнув на поверхню отой потенціал української нації, який був притумлений, перегноблений, але чекав свого часу. І от саме з цього моменту той потенціал почав реалізовуватися. Один з перших мітингів, який стався у Києві, це був той мітинг на Софійській площі. Тоді мітингували всі. Якщо не впав режим царський, це була величезна радість. Мітингували всі. Грушевський, готуючи цей мітинг як шеф тогочасного політичного і культурного життя, він не сподівався на такий відгук. Якщо в Києві на той час жило десь 400-450 тисяч населення, то на цей перший український мітинг прийшло 100 тисяч. 100 тисяч – це фактично було
третя чи четверта частина Києва. Існував той феномен, який потім називали «Українське чудо 17-го року», яке полягало в тому короткому питанні, звідки стільки українців взялися в Києві. Українська Центральна Рада у певній мірі сама не чекала такого ефекту, який настав внаслідок перший універсал Української Центральної Ради. Це була бомба. Це була бомба, тому що вона проголосила, що є Україна, є українці, які хочуть жити і панувати, бути господарями на своїй землі. В спогадах одного із учасників говорить, ми вийшли на Хрещатик. Там тисячі людей ходять, обнімаються, цілуються, як на Великдень. Українська революція – це була перша спроба у ХХ столітті здобути незалежність. І з цієї точки зору вона надзвичайно важлива. Для імперського мислення росіян поява нових держав, такої як Українська Народна Республіка, була абсолютно неможливим і не сприймалася. І, зокрема, одним із методів упокорення українців і був отой жахливий терор, який сюди був принесений на багнетах російської більшовицької Червоної армії. Київ затоплю в крові, нехай буржуазія захлинеться. У лютому 1918 року до Києва увійшли більшовицькі війська під командуванням Міхаїла Муравйова. І почалося одне з найстрашніших випробувань в історії міста. 3 дні розстрілів, грабунків і терору. Це була каральна операція за спробу вирватися, демонстративна розправа над українською незалежністю. Київ не бачив нічого такого за останні 500 років. Чи найближче, що можемо поставити з цим Муравйовським терором, це, мовно кажучи, зруйнування Києва монголами і Бабин Яр у Києві, щоб ми розуміли масштаб цієї події. Війська Муравйова ставилися до української мови як до мови контрреволюційної, буржуазного націоналізму. Вони знищували монахів, священників, інтелігенцію, українських буржуаз-націоналістів. У січні 18-го року, коли генерал Муравйов зайшов у Київ і ходити в українській сорочці, ваше місце у парку перед Маріїнським палацом у могилі. Якщо ви говорите українською мовою і ви попалися в руки тих вандалів, ваше місце на тому штучному цвинтарі серед парку у центрі Києва. За той короткий час панування тут Муравйова із його банди загинуло кілька тисяч людей. Попередні підрахунки, які провів Червоний Хрест, він говорив про 6 тисяч загиблих. Вбили Олександра Мурашка, найвидатнішого нашого художника-імпресіоніста, Миколу Леонтовича, найвидатнішого нашого композитора. Загинув Лесь Лозовський, видатний художник. Загинув Іван Стешенко з дивовижних обставин, який дуже багато робив в культурній політиці Української Народної Республіки. Це не були випадковості. Це було цілеспрямоване знищення української еліти. Від 1917 року влада в Києві змінювалась понад 10 раз. Центральна Рада, більшовики, уряд гетьмана Скоропадського, директорія, денікінці, знову більшовики. Київ у цей час не мав ані надійних союзників, ані єдиної сильної армії, ані політичних еліт, здатних прийняти виклики історії. Україна справді потрапила в геополітичну вирву між старими імперіями та новими хижаками. Це набагато сильніші супротивники, конкуренти і вороги в особі і російського імперського чи постімперського націоналізму. І ознака незрілості українського національного проєкту, особливо в російській частині України. Бо більше ніж 40 років фактично нищення української культури, пов'язаної з ситуацією, в якій вона не могла розвиватися, пов'язані з Валуєвським указом, вони не пройшли безслідно. Українська революція 17-21 років була здебільшого лівою, за винятком Скоропадського і гетьманату. Ці ключові мислителі від Грушевського і Винниченка до Петлюри були лівими, соціалістами, прогресистами. І мені здається, що в цьому є велика проблема, тому що ці люди дуже пізно прийшли до думки, що свободу треба захищати зі зброєю. 19 грудня 1918 року тут, на Софійській площі, лютувала завірюха. Попри це, народ сунув сюди з усього міста, щоб побачити Петлюру і привітати нову владу Української Народної Республіки. Тодішня українська стихія на Софійській площі не могла не вражати. Напевне, справді було так, як описав молодий Тичина. Київ сонцем і голубами вітає золотий гомін народу, який прокидається.
день урочистого в'їзду директорії, власне, нової республіканської влади до Києва, яка проголосила і показала відновлення республіканського устрою замість тої форми влади, яка була створена гетьманом Скоропадським і яка не прижилася, яка була повалена. Народ зустрічав свою республіку, зустрічав свою директорію. На вокзалі там з'їхалися представники дипломатичних місій, прийшли військові, ціла кавалькада автомобілів. І от вони їхали по Києву на Софійський майдан. Тисячі людей зустрічали. Маршрут проїзду директорії якраз показував її тріумф. Директорія, під'їхавши десь приблизно, скажімо, до сучасних Золотих Воріт, зійшла з цих автомобілів, і вони йшли, тому що люди хотіли їх бачити. Люди хотіли бачити свою владу, хотіли бачити цих переможців. Українці уявляли свою державу як прекрасну далеку мету, як сині озера загірних комун в утопії Миколи Хвильового. Тоді вони не знали, що на Україну знову сунула московсько-більшовицька орда і в своєму обозі везла так званий український радянський уряд, окупаційну адміністрацію, у якій, як і раніше траплялось в історії, були також і українці. Так само, як і в більшовицькому війську, яке боролось проти армії УНР. Українська революція 1917-21 років закінчилась поразкою на полі бою, але не поразкою української ідеї. Бо саме з УНР народиться держава, яка через десятиліття вирине з радянського тіла вже як незалежна Україна. Втрата держави була трагічною. Усе ХХ століття імперія, вирощена не в останню чергу нашими зусиллями, енергією, ідеями і талантами, проводитиме в Україні політику колоніального підпорядкування, чинитиме репресії та геноциду уже під маскою СРСР. Але попри масштаб насильства, спроба знищити нашу суб'єктність не принесла бажаного результату. Українська державність триває. Наша державність зароджується близько 1500 років тому, як і європейські державності. Це середньовічна українська держава Русь, це Велике князівство Литовське Руське, це Гетьманщина, або правильна назва Військо Запорозьке, це Українська Народна Республіка, Українська держава, Карпатська Україна. Ми, безперечно, говоримо про державність як тяглість. У нас перервна держава, але не перервна державність. Україна намагалася створити і утримати свою державу на протязі останніх 3-4 століть більше, ніж один раз. В ХХ столітті 5 разів різні політичні сили в Україні проголошували незалежність. 2 жовтня 1990 року ми, тодішні студенти, розставили ось просто тут, на Майдані, перші намети і почали кількатижневу акцію голодування. Пізніше цю акцію будуть називати «Студентська революція на граніті». Головною ідеєю студентської революції нашого першого Майдану був розрив з імперією. Бо далі нікуди, далі пропасть. Тоді мало хто усвідомлював, що національно-визвольне відродження кінця 80-х, студентська революція на граніті – це, по суті, продовження того українського мітингу на Софійській площі 1917 року. Мітингу, який почав велике українське звільнення ХХ століття. Сьогодні вирішальний етап того звільнення – наша національно-визвольна війна проти імперії. Якщо судити про історію незалежності, здобуття незалежності, то я бачу цей процес у вигляді зривання печатей. Це євангельський образ з Откровення Йоанна Богослова. Щоразу якась печать нашого поневолення нищиться. В результаті того скидання печатей починає пробиватися світло незалежної України. Оця зоря незалежної України. І ця війна, що є сьогодні, це остання печать, яку доля зриває з України. Може, небеса зривають з України.
Для того, щоб війна стала останньою, має з'явитися новий рівень відчуття відповідальності, новий рівень свідомості. Нам доведеться подивитися на себе і задати собі складні запитання про те, а яка була українська роль в появі цієї Російської імперії. Чи є ми колонією? Це до сих пір предмет наукової дискусії, серйозних наукових дискусій. Тому що який наш статус, яка наша відповідальність за всі ті імперії, це відкрите питання. Всі ці фрази про колоніалізм, про інше, воно насправді крутиться навколо дуже жорсткого міфу, який нам накинули. Міф того, що ми жертва. Ми справді не просто жертви імперії. Ми її архітектори, будівничі, які віддали їй свій інтелект, ідеї, таланти. Ми дали їй силу, яка потім обернулася проти нас. Українці довго були в заручниках імперії, але їй так ніколи й не вдалося знищити українську ідею. Ми стали прокляттям імперії, її вироком. Тут, на Інститутській, Росія розпочала свою війну, аби спробувати підкорити нас знову. Звідси, з нашого тисячолітнього Києва, прийде її погибель. Україна, безумовно, є частиною європейської цивілізації і дуже важливою її частиною. Україна воює не лише за власне виживання і суверенітет, а й за ширшу справу демократії. І в цьому сенсі це має значення для всієї Європи. Це не український народ має дякувати за надану зброю та допомогу. Насправді, європейці мають дякувати за їхню боротьбу, тому що це та війна, яку ми самі мали б вести. Але зазвичай це ж доля визначає майбутнє світу. Світ відкрив, що на цій планеті є дуже хоробра нація, надзвичайно сильна в своїй здатності триматися, попри те, що її атакує набагато більший і агресивніший ворог. Ми усі, ви, я, кожен із нас, маємо бути готові виступити не лише проти російських агресорів і російської тиранії, але й проти будь-якої іншої, як би вона себе не називала і ким би не була раніше. Якщо російську агресію залишити безкарною, ми опинимося у світі, який дехто називає джунглями, де немає правил, немає обмежень для агресивної сили, і право визначає не закон, а груба сила. Українська історія нагадує нам, свобода – це те, за що варто боротися і вмирати. Проводимо воєнний стан на всій території нашої держави.